повсякденному житті ми усі є споживачами. Так чи інакше, ми купуємо той або інший товар. І для того, щоб не залишити безкарними недобросовісних виробників, ми, звичайно, повинні знати свої права як споживачі. І сьогодні будемо говорити про захист прав споживачів, як працює ця служба у Дніпрі, взагалі в Україні. Допоможе нам у цьому розібратись Ірина Одинцова, адвокатка, кандидатка юридичних наук. Пані Ірино, отож, справді, зараз кажуть, що така служба, вона втратила свої повноваження, вона зараз не така активна і можна туди не звертатись. Чи це правда, чи все ж є ще ті люди, які можуть досягти шляхом переговорів, ну, якихось відповідей? Взагалі служба існує, вона просто трансформувалася, і зараз це вже управління захисту прав споживачів, але під Держспоживслужбою. Саме ця управління вирішує ті поточні питання, які стосуються повсякденного життя кожного громадянина як споживача. Угу. А чи можна туди вільно звертатись? Ну, от, наприклад, ви десь пішли, наприклад, купили собі техніку, так? А вона виявилась, наприклад, не такою якісною, ви перевірили вдома, повертаєте її назад, магазин не хоче її приймати, тому що вважає, що ви самі її там зламали, так? І що робити? Чи звертатися до служби, чи що робити? Ви знаєте точно, ви цього не робили, техніка зламана була тоді ще. Чи я тут провина? Так, дійсно, такі питання трапляються досить часто. Взагалі, вирішити таке питання навіть вирішили на урядовому рівні. І існує така гаряча лінія за номером 1545, по якій кожен споживач може зателефонувати і сповістити про ті чи інші питання, які трапляються в нього індивідуально, безпосередньо в його випадку. Так, дійсно, деякі питання вирішуються і досить ефективно. Але, на жаль, залишаються такі питання, які потребують безпосереднього вирішення в судових інстанціях. Навіть судові інстанції треба зразу не зволікати, а йти і подавати заяву. Але багато людей залишають це питання. Ну, не хочеться, тому що волокіти багато, треба ще бути неприв'язним до роботи, так, щоб все це довести до якогось розуміння, щоб був результат. Тобто, насправді, українці якось не дуже поспішають звертатися до суду одразу. Але ж ми знаємо, що є, наприклад, прострочений товар, є у великих кількостях, наприклад, неякісний товар. І ми, як споживачі, ну, не можемо просто так залишити це питання. Звичайно, нам хочеться відстоювати свої права і хоча б повернути втрачені кошти. Так, звісно. Якщо це дрібні побутові правочини, то можна звертатися безпосередньо до продавця. Наприклад, якщо ви сказали, що це прострочений товар, це дуже дрібні побутові, то такі питання вирішуються частіше на місці продажу. Якщо ж продавець відмовляється від повернення грошей або заміну товару належної якості, от саме з таких питань і можна звертатися в Держпродспоживслужбу для того, щоб на місці локально вирішити ті питання, які потребують нагального реагування. А, пані Ірино, а чи є якийсь формат, який затверджено, формат звернення, я маю на увазі так. Тобто потрібно написати, наприклад, заяву, так, до якої служби, це ж треба знати, на чиє ім'я писати, хто ви, як ви себе можете представити, що ви, наприклад, там були споживачем такого-то товару, так, вам треба все вказати, коли ви купували, прикріпити чек, ну, тобто треба виконати усі рекомендації, які може надати ось ця служба? Або щоб ви самі знали, як це робиться? Так, це потрібно в заяві немає такого шаблону, згідно якого потрібно викладати інформацію, але згідно закону про захист прав споживачів, там наведено вичерпний перелік, який обов'язково має вказати покупець при поверненні товару або його обміну на належну якість. Це має бути обов'язково доведений факт придбання товару, це може бути чек, товарна накладна або інше.
інший документ, який підтверджує факт придбання. Це той факт, що доводить, що товар неналежної якості, якщо він, наприклад, просрочений, то дата, або якщо трапляються такі випадки, коли покупець не знав або не міг був обізнаний про товар, який був чи неналежної якості, чи не мав технічних особливостей, які були потрібні покупцеві, а йому було невчасно про це повідомлено, то навіть з таких підстав покупець може звертатися до продавця з вимогою повернути товар або замінити його на належну якість. Найчастіше звертаються з вимогою про повернення товару, коли придбаний товар не підійшов за габаритами, за кольором, за розміром або за якимись своїми особливостями. Це найчастіші випадки, які трапляються і на які безпосередньо частіше всього реагує продавець. Ну так, а ми можемо говорити як про дрібні і не дуже дороговартісні товари, так і харчові продукти, наприклад. І можемо говорити про такі покупки, як, наприклад, покупка автомобіля, так, коли ми можемо не одразу зрозуміти, що там було щось не так з автомобілем, наприклад, так, то, звичайно, тоді потрібно вже звертатись, мабуть, до суду, тому що покупка мала вартість і вартість велика. Так от, як діяти в такому випадку, як повернути, або хоча б дати можливість нормально полагодити, або повернути той самий, такий самий автомобіль. Це ви вже затронули питання гарантійного терміну експлуатації. На такі товари взагалі існує срок його гарантійної експлуатації, згідно якої продавець гарантує, що придбаний товар має бути в справному вигляді і працювати без пошкоджень і мати технічний справний вигляд. Якщо ж трапилася ситуація, коли придбаний товар за гарантією не працює, був зламаний, не з вини покупця, то, звісно, що має довести покупець? Довести те, що є гарантійний термін експлуатації, він використовував товар за призначення. Якщо то автомобіль, то має довести, що це не було дорожньо-транспортного випадку і немає вини автомобіліста, а саме поломка або пошкодження автомобіля сталося не з вини покупця, а саме з вини його продавця або того експортера, яким було ввезено товар на територію України. Саме якщо вже продавець не відреагував належним чином на звернення покупця про полагодження товару за гарантією, потім вже можна звертатися безпосередньо до суду або вирішувати якось прогресивно це питання. Якщо вже ті першочергові заходи, які були вжиті ним, не завадили, не вирішили це питання, по суті. Так, переважно, якщо є гарантія, люди вже розуміють, що нічого, повернуть вам такий самий товар і все буде добре, так? Тобто за гарантію, але ж це якийсь час, це все одно потрібен час, тим більше, якщо є, наприклад, такий самий для заміни товар, то добре, а може, що його і не бути, так? То як тоді? Взагалі існує, згідно закону про захист прав споживачів, там наведений перелік товарів, згідно якого при поломці будь-якого товару, який входить до переліку, вам зобов'язані надати на час ремонту інший товар, яким можна користуватися. Але це не весь спектр товарів побутових, а окремі випадки. А тому розраховувати на те, що в кожному випадку вам замінять на інший товар, яким ви можете користуватися, взагалі це не так. А оскільки в червні місяці 2021 року було введено нововведення щодо електронної гарантії. Взагалі це питання ускладнило захист прав споживачів, оскільки коли в наявності була гарантія з проставленим штампом продавця про срок гарантійного експлуатації, срок придбання товару, то було взагалі легше доводити свої права щодо надання
надання послуг по гарантії. А зараз, коли це нововведення вступило в дію, то покупці потрібно ще в деяких випадках звертатися до електронного ресурсу продавця, скачувати електронну гарантію, щоб довести своє право на гарантійне обслуговування по товару. Ну, тобто вони повинні одразу її надати в електронному вигляді, так, покупцеві? Так, незважаючи на те, що було внесено зміни в статтю 7, то покупець має право вимагати, щоб йому надали таку гарантію не в електронному виді, а саме в паперовому. Це його право вимагати таку гарантію. Зараз дуже багато покупок через інтернет люди роблять. Можуть замовити в іншого виробника, в іншій країні і взагалі, щоб це була там пересилка через третіх там людей. Так? Ну, тобто не одразу до офіційного представника. Як тоді бути? Тут взагалі дуже складно. І, мабуть, вирішити це питання майже неможливо. Чи траплялися у вас такі випадки, коли треба було повернути, наприклад, в інтернеті придбаний товар, а ну, покупець вже не звертає уваги на те, що до нього звертаються, чи, можливо, він просто десь зник? Як тоді бути? Так, такі питання трапляються, але вони є поодинокими. Оскільки інтернет-магазини працюють на і мають свої іміджеві позиції, то кожен продавець намагається забезпечити та гарантувати права для покупця. І якщо дійсно було отримано товар покупцем неналежної якості, то така заміна здійснюється. Бувають такі випадки, коли розмір приходить не те, яке було предоплачено та замовлено. Та бувають які випадки, що побутова техніка не той марки надходить. Але такі питання не дуже зараз поширені, оскільки інтернет-магазини намагаються завоювати цей ринок та своїх покупців. А отже, якщо трапляються такі питання, виникають навіть, то дійсно, ви вірно сказали, захистити свої права складно в таких випадках. І моя порада для покупців через інтернет – завжди звертайте увагу на самого продавця в інтернет-магазині. Обов'язково має бути вказана його адреса, контактні дані, для того, щоб в разі конфліктної ситуації та звернення до суду можливо установити його місце знаходження та пред'явити позовні вимоги. Ну так, а якщо він десь в іншій країні, то як тоді діє? На якому рівні законодавство України може впливати на ту людину, яка живе десь, ну я не знаю, в якійсь тій країні далеко від України? Так, такі випадки також є. Це найчастіше такі сайти для продажу AliExpress або інші сайти, які продають товари з-за кордону. Так, існують механізми для захисту прав споживачів, але вони надто складні. І зачасту матеріальні затрати на захист своїх прав будуть перевищати ті, які були затрачені на придбання товару. А отже, коли покупець придбаває товари через такі ресурси, він діє на власний ризик. Оскільки так, можливо звернутися до суду за місцем знаходження відповідача цієї країни, де знаходиться, але це вже діє міжнародне право, і взагалі це дуже тривала процедура та дуже складна, яка не вартує того. Так, от розумієте, пані Ірино, що виходить? Я маю на увазі взагалі Україну, але якщо ми будемо говорити про українських споживачів і взагалі до людей, які за тих чи інших обставин та умов звертаються до суду. Так от, найчастіше це, мабуть, не звертаються. Чому? Тому що, от, як ви тільки що сказали, це буде дорого. І людина, подумавши, розуміє, що краще взагалі такої дії не робити. По-перше, дорого. По-друге, це час. Час, який втрачено буде і потрібно буде постійно виходити з свого звичного зону, своєї звичної зони комфорту, так? Постійно треба буде відповідати, доповідати, вирішувати ці всі права, а врешті-решт з'ясується, що ну, ви зробили багато зусиль, але чи
чи це варто було того? Я завжди говорю так, якщо предмет вартує того, щоб витратити на нього час, то цим потрібно займатися. Якщо це дорогоцінна річ і дійсно очевидно, що порушені були права споживача, то чому б не звертатися для захисту своїх порушених прав? Але якщо ж бувають такі випадки, де малозначні товари, то зачастіше покупці не витрачають свої дійсно час і свої права не відстоюють, вони так і залишаються порушеними. Угу. Але якщо ж є такі підстави для того, щоб звернутися до суду, то при зверненні ще можливо отримати моральну компенсацію за це. То якщо є такі випадки, коли було порушені права споживача, то їх все ж таки потрібно доводити, бути принциповим в цих питаннях і отримувати не тільки компенсацію за товар, який було придбано, а отримувати ще моральну шкоду. Ну, я просто думаю, що якби більше людей зверталися і розуміли, що треба витрати такий час і треба, щоб ваш позивник так, він отримав по заслугам, як то кажуть, так, то можливо і треба було б займатися. І вже люди не відчували б себе безкарними настільки. Так, звісно, але в нас ментальність ще немає такого, що дійсно, якщо порушені права, я зобов'язаний, я принципово доведу, покараю того чи іншого продавця, який порушив його права як споживача. Наприклад, в західних країнах це норма життя, якщо було придбано товар неналежного якості, обов'язково звертаються, доводять свої права, отримують моральну компенсацію. І саме така поведінка покупців і підштовхує продавців для того, щоб вести себе належним чином, щоб дотримуватися закону про захист прав споживачів і не вчиняти такі дії для того, щоб зверталися з позовами до суду. І, мабуть, легше і простіше, швидше вирішуються такі питання. Тому що у нас це буде справді довго. Ми знаємо, якими справами завалені суди, скільки всього їм треба зробити. І навряд чи в якийсь встановлений термін з вашим питанням, отаким маленьким, розберуться. Ми всі це розуміємо, але ж хочеться, щоб змінилося щось. У нашій свідомості змінилося, у ставленні до себе, у ставленні до того, що ми варті отримувати якість, ми хочемо жити цивілізовано. Тому ось якими будуть кроки кожного споживача, якщо, наприклад, вас обслужують у ресторані неналежним чином, так, вам дали неякісну їжу, ви бачите, що там були проблеми, так, можливо, вона й не одна. І, звичайно, вам треба діяти, вам треба щось робити. Звертаєтесь ви, наприклад, до адміністратора, не допомагає, тоді вам треба робити якийсь крок для того, щоб як служба допомогла вирішити це питання? Так, звісно, потрібно починати з себе. Та якщо порушені права безпосередньо в ресторані або в іншому закладі харчування або магазині, то в зв'язку з тим, що зараз відсутня книга скарг та пропозицій, то кожен споживач має право на відразу після того, як в нього виникла конфліктна ситуація, зателефонувати на гарячу лінію за номером 1545 і повідомити про факт порушення його прав. Це перше, куди може звернутися споживач. Може також звернутися до Держпродспоживслужби з відповідною заявою, до фіскальної служби, якщо є для цього підстави, та все ж таки доводити свої права, захищати їх, навіть якщо це була дрібна побутова ситуація в ресторані, коли подали страву не ту, яку прописана була в меню, а саме дії споживачів заставлять І адміністрацію, так, персонал, так реагувати, так, реагувати на такі відповідно. Випадки. Так. І, звичайно, не поводити себе належним чином. Пані Ірино, я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли до нашої студії, таки дали ті правильні вказівки, за якими потрібно керуватись. Треба рухатись, треба йти далі і треба, звичайно, відстоювати свої права. Це однозначно і, можливо, тоді
наше суспільство трошки зміниться. Ми будемо інакше мислити, хоча би так. І сподіваємось, що усі приєднаються до таких наших закликів, про які ми сьогодні говорили. Тож, хочеться, щоб нас не обманювали, щоб ми справді почувались комфортно, затишно у нашій країні. Зустрінемось за декілька хвилин.